Віктор Онушкевич закликав всіх мешканців Івано-Франківська у неділю під час другого туру виборів міського голови віддати свій голос за Ігоря Насалика. Як пояснив чинний міський голова, нині дуже важливо, щоб у час бюджетної децентралізації місто очолювала людина, яка розуміється на господарських справах. Віктор Онушкевич назвав три основні причини, які спонукали його зробити такий вибір. Як ви бачите, відбулися вибори до міської ради, і найбільша фракція в міській раді – це фракція «Свободи». І дуже не хотілося, щоб в міській раді і найбільша фракція, і посаду міського голови належала одній політичній силі. Я все-таки хотів би, щоб всі прекрасно розуміли, що посада міського голови менш політична, а більше господарча. Міський голова має бути господарем, господарником, а не політиком. Да, коли потрібно сесію вести, там треба і дипломатичний хист, і політичний досвід. Він у Ігоря Степановича є. Дуже важливо, щоб міський голова, якого оберуть мешканці Івано-Франківська, був вхожий в ті чи інші міністерства, зокрема в Міністерство регіонального розвитку і будівництва, яке очолює віце-прем'єр Зубко, і щоб до цього міського голови дослухались. Тобто питання лобізму. Ну, задаємо собі питання, кого в Києві швидше почують? Я вважаю, що Ігоря Степановича Насалика. Міська рада нового скликання буде доволі непростою, зазначив Ігор Насалик. Однак висловив сподівання, що депутати, відклавши політичні амбіції, спільно працюватимуть над тим, щоб зробити Івано-Франківськ комфортнішим. Дуже багато напрацювань в кожної політичної партії, які були. І, звичайно, хотілося б, щоб програма, яка б реалізувалася по місту Івано-Франківську, ми частково взяли, скажімо, із БЮТу, і це програма, яка зв'язана з тарифами. Ми частково взяли в самопомочі. І це програма, яка зв'язана якраз з медициною, вона практично збігається з загальною програмою. Ми взяли навіть в УКРОПа частково з програми розвиток аеропорта. Дуже цікава програма Української народної партії, саме з приводу соціального забезпечення. Тому ці напрацювання і хотілося б, скажімо, реалізувати в розвитку міста. Я вважаю, що допомога Віктора Андрусовича тут просто необхідна. Також політики закликали мешканців Івано-Франківська прийти на дільниці, адже майбутнє міста – це спільна відповідальність усієї громади.